Дали сердечный вызов в село Николаевское. Кому звонить? Диспетчерам звонить? Да. Скажи, там боевые действия. В місті лунає повітряна тривога, усі в приміщенні. Бригада лікарів мусить їхати на виклик. Там у людини серцевий напад. Без допомоги – ніяк. Тут у Миколаївському центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф на Миколаївській 23 працює 11 бригад лікарів щодня. На виклик водій везе лікаря та фельдшера. В місті є 6 таких станцій. 3 з них були під обстрілами. 4 апреля обстріляли дитячу обласну лікарню, нашу Миколаївську центральну скорую допомогу. У нас пострадали машини скорої допомоги, причому машина нова, яка прийшла нам в допомогу. Люди прятались в підвалі, було дуже страшно, але, благо, ніхто не пострадав. Той день добре пам'ятає водій Дмитро Мироненко. Саме його машина постраждала 4 квітня. Розбиті фари вже замінили, а от скло ще нагадує про той день. Ну, приїхали з визову і почався обстріл. Повірте, дуже хочеться, як говориться, швидше зробити визов і, як говориться, повернутися на базу цілим місці з бригадою. Дмитро Ковальщик, фельдшер, розповідає, за зміну може виїхати з бригадою до 10 разів. Та це небагато. В мирний час і більше було. Та тільки виклики стали екстремальніші. Забирають цивільних пацієнтів. Траплялося, що і військових вивозили з поля бою. Найстрашніше для чоловіка – не встигнути до пацієнта. Саме страшне – це коли в тебе помирає людина в караті швидкої медичної допомоги. Це дуже страшно, що ти нічого не можеш зробити, тому що якщо поранення, ну, все робиш, все можливо, але іноді виходить так, що не можеш. На виклик збирається ще одна бригада лікарів. Допомога потрібна десь по місту. Вже після виклику лікарка Анжела Славгородська розповідає, наскільки важко їй працювати в умовах війни. Згадує найемоційніший виклик. Ми виїжджали в село. Конкретно не скажу зараз, яке село, за Баштанком где-то, вернее, за Баштанським кольцом. Була аритмія. Тоді було слышно вдалеке, що йдуть бойові дії. Ще как бы, это только начало было, потому мы ехали, было ночью, приехали, там света нет, ничего нет. Как бы оказывали помощь фонариками, подсвечивая. Ну вот мы только загрузились в машину, начали выезжать и сказали, что на подходе танки, и слышно было очень хорошо, что все стреляет. То есть мы быстренько оттуда, потому что и больная в машине тяжелая с аритмией, которая даже патология сочетанная, потому что не только у нее аритмия была, у нее пошел тромбоз нижних конечностей по одну сторону, и нужно было срочно госпитализировать больную. В Миколаївській області працює 70 бригад швидкої допомоги, в місті 25. На 20% зменшилась кількість медичного персоналу. Виїжджають. Зараз лікарі швидкої допомоги працюють як медичні працівники другої лінії. На початку повномасштабного вторгнення Росії лікарі працювали із військовими, розповідає директор Миколаївського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Андрій Самойлов. У нас є регіони, це Снігурівка, там працює бригада в окупації, в важких умовах, майже без зв'язку. Вони забезпечені всім необхідним, оскільки було декілька випадків, коли вони змогли виїхати, та ми забезпечили їх медикаментами. Да? Є там питання по паливо-мастильним матеріалам, але різними за допомогою волонтерів і тому подібне забезпечуємо їх паливо-мастильними матеріалами. Миколаївський центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф намагається працювати у звичному режимі, підлаштовуючись під умови воєнного стану. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.